Україна столкнулася з тією ситуацією, що якщо брати в процентному відношенні, забруднення мінами в нас значно менше, ніж забруднення нерозірвавшимися боєприпасами. Російська Федерація поставляє боєприпаси, які мають термін придатності або обмежений, або вже вийшовши. І неспрацювання цих боєприпасів, воно дуже велике. Тобто, саме велика загроза – це нерозірвавшихся боєприпасів. Російська Федерація на нашій території використовує ті міни, як правило, радянського виробництва. Але є міни радянського виробництва, які в нашій державі вже не існують. Тобто, наприклад, ми звільнили нещодавно два села Гладосова та Травнева, і були там знайдені міни ПМН-2. От, наприклад, цих мін в нашій державі вже немає, ми їх знищили. Вони могли з'явитися у нас тільки з одного боку. Нашими саперами була знешкоджена міна МОН-50, яка МОН-50 – це осколкова міна направленої дії, яка була встановлена на неізвлікаємость, і під нею стояла міна-ловушка МЛ-8. Ця МЛ-8, вона производиться тільки в Російській Федерації, і фізично її в нашій державі не могло бути. Потім використовуються звичайні міни протитанкові ТМ-62, але по маркуванню можна виявити термін і виробництва, і де вона вироблена. Дуже часто ми знаходили міни, які були виготовлені після 91-го року. Тобто, апріорі вони на території нашої держави не могли попасти.